Готовий ти, Ренфілд, взяти чужинку, бабу-ягу, собі за законну дружину. Привіт! Чого тобі треба на нашому весіллі? Ти! Ягуша! Мамо, тату, Фей, потрібно допомогти їй! Він знову перетвориться на монстрів! О, припинити! Просто клас, Макс! Глянь на нас! Ми сильніші та здатні всіх врятувати! Вона мисливиться на монстрів! Твої нові цілі! Несіть та їдь! Крутяк! Що в мене? Яке стидобисько? Відпусти наших друзів! У вас жодних шансів проти мене. Ця дівчина – наш єдиний порятунок. Нас мало не вбили! Крутяк! Я вас підвів! Треба звільнити монстрів! Макс, ти впораєшся! Ви просто скажіть! Дракула? Я ваш голосовий автопілот. І так, мій вигляд просто супер!